Мир вам, браття і сестри. Поліція б'є фопівців на Майдані Незалежності в Києві, і це дуже погано. Це означає, що менти остаточно отямилися після Революції Гідності. Пам'ятаєте, був час, коли вони побоювалися піднімати руку на громадян, які протестують, а нині вони знову луплять. Людей, які вийшли захищати свої економічні інтереси, вони луплять людей саме на Майдані Незалежності. Тобто навіть оця от символіка ментов не відлякує. Але фопівці дають відповідь. Вони так само б'ють поліцію, і це добре. Добре, що люди не бояться, вже не бояться. Ну, скажімо, в Білорусі такого неможливо уявити, а у нас фопівці не найбільш звитяжна частина населення, не найбільш відчайдушна, робить спротив поліції, незважаючи ні на що. До речі, якщо ви помітили, за свої економічні права, за свої шкурні інтереси люди почали виходити зовсім нещодавно. Весь час незалежності люди виходили на вулицю, протестували і робили революції в ім'я якихось зовсім уже ідеальних цілей. Ну, там сказано, за чесні вибори, кому вони нафіг потрібні, за євроінтеграцію. Що таке євроінтеграція? Фактично, вони виходили тому, що було ущемлене їхнє почуття гідності. Або так вони через якісь такі випадкові гасла проявляли своє національне почуття, в ім'я національного почуття, в ім'я своєї гідності вони виходили. І тільки в останній рік, ну, можливо, 2 роки, це євробляхери і фопівці, це перші категорії населення, які виходять, як і в Європі, дуже часто в Європі щороку виходять, заради своїх економічних інтересів. Я більше люблю тих, хто бунтує в ім'я ідеалів, але і в захисті своїх економічних прав це теж непогано. Скажімо так, ми потрошку стаємо європейським суспільством. Проте говорити я хотів за війну ідей, за війну емоцій, за релігійну боротьбу, яка потроху розгортається в суспільстві. Вірніше, не за релігійну боротьбу, за боротьбу проти релігії. Людина перевертає мінори на Контрактовій площі у Києві, і за це їй пред'являють цілий віер статей. Якесь там злісне хуліганство, якесь розпалювання міжнаціональної якоїсь там релігійної ворожнечі у суспільстві, спроба перевороту проти державного ладу. Я не пам'ятаю, як там точно звучить ця стаття, але виявляється, у нас перевернути мінору, це означає зазіхнути на повалення державного ладу. Це, в принципі, багато що нам пояснює. Людей, які сплюндрували один з символів християнства, різдвяну ялинку, і замість Віфлеємської зірки, яка там має бути на горі, помістили туди відьомський капелюшок, на них не завели кримінальну справу. Християни обурилися керівництво Православної Церкви України. До речі, УПЦ ФСБ промовчало. А от Православна Церква України справді обурилася, капелюшок зняли, сказали, що потім коли-небудь ми такі Віфлеємську зірку поставимо, але толком ніхто не вибачився, і жодна кримінальна справа заведена не була. Це означає, що християнам все-таки є багато чому повчитися в іудеїв. От іудеї все-таки дістають тих, хто їх образив. Вони дістають тих, хто їм здалося, що їх образив. Іудеї дістають тих, хто їх іще не образив, але так про всяк випадок, щоб не образив в майбутньому. Іудеї, в принципі, взагалі всіх дістають, щоб навіть і думки не виникало. Ми, християни, натомість чекаємо, поки нас розстріляють, для того, щоб сказати, ну, хлопці, ну, не можна ж вже так. Мені не подобаються атаки на синагоги, там, скажімо, на мінори, на символи юдаїзму, всякі натяки на погроми і так далі.
Але я розумію, чому ця людина атакувала єврейські символи на Контрактовій площі. Тому що, на жаль, багато діячів єврейської громади України і навіть і діячів іудаїзму, і навіть там якихось знакових равінів дозволяють собі блюзнірствувати щодо українських національних героїв, щодо символів української боротьби за визволення. І цим вони, оці от діячі іудейської громади, розпалюють антисемітизм, якого у нас бути не повинно, який мені категорично не подобається. Я взагалі юдофіл. Але от, на жаль, ці люди працюють відверто на Москву. Вони відверто працюють проти інтересів іудейської громади. Незалежно від того, до якої саме синагоги виходите, до хабадників чи до ортодоксів, просто зараз підпишіться на цей канал. Улюбленою темою всяких там бужанських і навіть діячів іудаїзму багатьох є поплюжити, наприклад, світле ім'я Шухевича, Української повстанської армії, дивізії СС Галичина і так далі. От у нас Шухевич виявляється нацист, не можна ставити пам'ятників і так далі. Це абсолютна підлість. Сім'я Шухевича в 42-43 році проживала у Львові, поки там Шухевич створював УПА, поки він боровся, от його сім'я певний час жила у Львові, 42-43, в центрі Львова. Жінка, діти, вони ховали єврейську дівчинку від розправ нацистами. Ця дівчинка ж дожила до 2007 року, померла в Києві. Ірина Рейхенберг. Досі живий її син. І от, якби ця сім'я Шухевича, з його дозволу, безумовно, можливо, навіть за його проханням, рятуючи з ризиком для свого життя цю єврейську дівчинку, могла тільки подумати, що потім євреї будуть обзивати Шухевича нацистом, я думаю, що вони були би сильно здивовані. Абсолютно потворна невдячність. І це от притаман, розумієте, в чому справа? В Україні формувалося одразу чотири політичних нації свого часу. Це українська, натурально. Це значною мірою польська, тому що всі події польської історії, центрові, відбувалися східніше Кракова, скажімо, переважно на території України. І тому все, що відбувалося в Україні, дуже значимо для поляків. Це кримсько-татарська нація, само собою. І єврейська політична нація. Більшість євреїв світу жило на правобережній Україні, Західній Білорусі, частково в Польщі. Натурально, коли формується нація, будь-яка нація, коли формується, вона відштовхує, вона йде через заперечення, вона заперечує сусідів, вона конкурує з усіма іншими, хто формується на цій території. І так само було і для євреїв. Саме тому українці для євреїв завжди будуть еталонними антисемітами, а не, скажімо, німці, не московити, які влаштовували єврейські погроми. Союз Руського народу влаштовував єврейські погроми. Але антисемітами для євреїв є українці, а не руські браті. Браття, 23 грудня в Довженко-центрі видатна вистава «Віденська кава» за моєю п'єсою. Із п'яти дійових осіб троє євреї. Обов'язково прийдіть. Квитки можна купити за посиланням під відео. От подолати цю несправедливість, подолати цю невдячність по відношенню до українців можуть тільки найбільш видатні з євреїв. От Жаботинський, наприклад, який надзвичайно добре ставився до українців і приятелював з багатьма діячами українського визвольного руху, з Симоном Петлюрою, зокрема. Зараз ми маємо і в Україні, і в Ізраїлі ряд дуже достойних людей єврейського походження. Проте багато є і випадків протилежного характеру. Є невелике місто на Галичині Золочів з чудовим замком. Там, до речі, дуже непоганий музей, дуже раджу. Я був крайньо здивований,
побачивши, що там є. Ну, наприклад, там є чудовий щит, міланська броня, 16 століття, це дуже велика рідкість. Ну, можливо, це вікторіанська копія. Але так мені здалося, що справжній. Ну, от, коротше кажучи, дуже раджу в Золочеву. І з Золочева походить, до речі, один єврей, лауреат Нобелівської премії по хімії. Дуже цікавий науковець. Під час Другої світової війни його ховала українська сім'я від німців. Він вижив. І значить, потім вчився в МГУ, потім виломився за бугор, зробив хорошу таку наукову кар'єру, став лауреатом Нобелівської премії. І от одна наша волонтерша в Золочеві, яка займається історією свого міста, вступила з ним в переписку, переписувалася з ним. Він живий досі. Її цікавило, скажімо, яка ж сім'я його врятувала, тому що, ну, щоб в музеї було і це, і ці прізвища. І вона побачила, що якось він пише якось трошки по-антиукраїнськи. От видно, що людині українці не подобається. Він каже, я вам не скажу прізвища тих, хто мене рятував, тому що ви там всі нацисти. І я боюся, що цій сім'ї буде непереливки, що ви їх там будете мучити і стязати, і репресувати за те, що от вони ховали євреїв під час Другої світової війни. Коли терпець цієї жінки урвався, вона відписує йому, що ви поважна людина, поза сумнівом. Але от дивіться, у нас в Золочеві і околицях найближчих з 39 по 41 рік було НКВД-стами знищено тільки із числа інтелігенції духовенства 1500 чоловік, в тому числі і члени моєї родини. Імена тих НКВД-стів, які їх знищували, відомі, ми їх знаємо. Абсолютно більшість із цих НКВД-стів мають єврейські прізвища. І попри те, ми не пред'являємо євреям. Ми розуміємо, який був час, як воно там все складалося. А ви, написала вона, натомість пред'являєте всі українські нації. Вся українська нація для вас антисеміти. Просто зараз підпишіться на цей канал і буде вам наш щирий український шалом. На цьому переписка і перервалася. Поза сумнівом, всі міжнаціональні і всі міжрелігійні стосунки є важкими. Вони є важкими для розуміння, вони є важкими для залагодження, і тут потрібно бути надзвичайно обережними в вибудовуванні таких стосунків. І вибудовуючи такі стосунки, ми повинні розуміти про себе і пояснювати всім в світі. Українська нація безпрецедентно толерантна. У нас за весь час незалежності фактично не було міжнаціональних конфліктів. У нас не було антисемітських та й будь-яких інших ексцесів майже. От в кожній країні Європи їх в сотні разів більше, ніж в Україні. У Сполучених Штатах, у Великій Британії, у Франції і Німеччині антисемітських, расових, ексцесів на національному ґрунті в сотні і тисячі разів більше, ніж в Україні. Ми безпрецедентно толерантні зараз і, в принципі, такими були завжди. Українці євреї обрали президентом України. В офісі президента, здається, взагалі немає українців. В уряді дуже мало українців. Ми даємо правити собою не українцям. І що ми отримуємо у відповідь? Ми отримуємо у відповідь зневагу і знущання над собою, над нашими святинями, над символами нашої віри і над святими іменами нашої нації. І висновок тут може бути тільки один. Треба наполегливо вчитися у євреїв. Не попускати. От з одного боку більше плакати, а з другого боку нікому не попускати. Плакати і ловити. Плакати і ловити тих, хто брав участь чи бере участь у вбивствах українців
у знущанні над українцями, і помста має настигати кожного ворога. Я глибоко вірю в те, що подальші стосунки між українцями і євреями будуть теплішати, і що сама єврейська громада України зможе видресувати тих недолюдків, які намагаються принизити українців і розпалювати, тим самим розпалювати в українцях антисемітизм. А наша справа – допомогти. Амінь.